Вітаю, у студії Кирило Кіреєв. В ефірі новини Дніпра та області на Суспільному. Центральний апеляційний господарський суд міста не задовольнив апеляційну скаргу товариства з обмеженою відповідальністю «Промпоставка А», яка хотіла збудувати 23-поверхівку на території школи номер 10 у Дніпрі. Підприємство оскаржувало рішення суду першої інстанції, який визнав договір оренди землі на території школи номер 10 недійсним. Раніше на цій території знаходились майстерні, які належали школі. Адвокат «Промпоставки А» Олександр Чорний від коментарів відмовився, але повідомив, що підприємство буде звертатися до касаційного господарського суду. Задоволені результатом сьогоднішнього засідання. Вважаємо, що суд прийняв законне рішення, оскільки дійсно було дуже багато порушень при прийнятті рішення про надання земельної ділянки товариству «Промпоставка» і укладенні спірного договору оренди земельної ділянки. Тому, в принципі, вважаємо законним обґрунтованим рішенням. Прокурор звернувся на адресу закладу освіти і на адресу департаменту гуманітарної політики з проханням вжити заходи щодо оскарження судових рішень, які стали підставою для відчуження майстерень. Мабуть, жодного сумніву в нас не було для того, щоб ми вергали, знаєте, сумніву, то що ми не переможемо в цій справі. Ми надали докази всі, я думаю, суд виніс вірне рішення. Подалі у мене є команда, мабуть, я не можу сказати у мене. Команда є, батьки, вчителі, я як керівник і, мабуть, громадськість, які підтримують нас в подальших наших діях. Далі ми будемо працювати над цим питанням повернення майстерень. Нагадаю, 17 липня Дніпровський господарський суд визнав недійсним договір оренди землі на території середньої школи номер 10. Група батьків звернулася до обласної прокуратури та подала позов до суду на Дніпровську міську раду та товариство з обмеженою відповідальністю «Промпоставку А». Згідно з планом будівництва, на подвір'ї школи мали звести 23-поверховий будинок. Компанія «Промпоставка А» продовжує відстоювати своє право на будівництво багатоповерхівки. У Дніпрі більше не прибиратимуть листя під деревами та в парках. Змітати його будуть тільки на дорозі або газонах. Таке рішення було прийнято на останній сесії міської ради. Про це нашим журналістам розповів Максим Музика, директор департаменту парків та рекреації. Раніше листя збирали та вивозили на полігон для утилізації. За словами біолога Бориса Барановського, опале листя може бути корисним для ґрунту, а от його утилізація шляхом підпалу навпаки шкідлива для навколишнього середовища. Особливо важлива ця листва для нашої степової зони. Вона влітку, якщо листя не палити і не вивозити, а влітку, кого є сади, а і в парках в тому числі, головне, листя зберігають вологу в нашій засушливій степовій зоні. А зимою вони закривають землю від перемерзання і спасають наші південні сорти наших культурних рослин. Листя накопичують в умовах урбано середовища, міського середовища, накопичують велику кількість важких металів, різних інших забруднювачів. І коли їх підпалюють, то воно все потрапляє в повітря. Руслан Мороз, начальник інспекції з питань благоустрою міської ради, на прес-конференції нагадав, що за спалювання листя призначені штрафи. Для містян штраф складатиме від 340 до 1360 гривень, для юридичних осіб – від 850 до 1700 гривень. За октябрь було проведено... За жовтень було проведено 12 рейдів, виїздів на території міста, за виключенням, коли йде дощ, і два дні після цього. Практично кожен день проводяться рейди. У мене є інформація, яку мені збирають інспектори. Наприклад, були виїзди 16, 17, 18 жовтня. Кожний виїзд – це ряд складених адмінпротоколів. На сьогоднішній день за жовтень нами було складено вже 94 адмінпротоколи та проведено 96 роз'яснювальних бесід. У Дніпрі на залізничному вокзалі відкрили нову цілодобову залу очікування для військових. Вона працюватиме замість волонтерського пункту. Його ж незабаром закриють.
У залі військовослужбовці мають право знаходитися, якщо мають квиток на потяг. Там вони зможуть випити чаю чи кави, розігріти їжу, сходити у душ, випрати білизну. А ще подивитися телевізор чи почитати книги. Відкрився новий зал очікування для військових пасажирів. Вхід до залу з привокзальної площі. Бажаємо приємного відпочинку. Юрій разом з товаришем їдуть із відрядження. До наступного потягу їм чекати кілька годин, тож зайшли сюди перепочити. Коли їдеш, наприклад, з зони ООС або навіть з полігону, то завжди трошки комфорту, завжди трошки допомагає психологічно і легше якби, там, переносити ці переїзди, переміщення. Нова зала очікування для військовослужбовців працює тиждень. За цей час тут їх встигло побувати близько сотні, каже адміністраторка зали Світлана Никитюк. Тут є камери схову, душ, пральня та сушильна машинки. На кухні можна випити кави та розігріти їжу. Відпочивати можна на м'яких диванчиках, подивитися телевізор, почитати книги чи пограти у шахи. Усе безкоштовно. Читають книжки, дуже люблять роздивлятися альбом, оце фотографії різних героїв, вони з цікавістю роздивляються цей альбом. Також грають шахи. Волонтерський пункт, який досі працював на залізничному вокзалі, закриють. Волонтери ж матимуть змогу допомагати військовослужбовцям на новому місці – у цій залі. Чай, кава – це само собою. Іноді їм хочеться просто поговорити, виговоритися, а іноді помовчати. Іноді їм буває потрібна перша медична допомога. У всьому допомагаємо. Різні ситуації бувають. Військові мають право знаходитись у залі очікування, скільки їм заманеться. З ними можуть бути дружина та діти. Але обов'язково мусять мати з собою посвідчення військовослужбовця та квиток на потяг. Галина Гусак, Віктор Якушин. Новини на Суспільному. Дніпро. Наразі це всі новини. Дізнавайтесь більше із наступних випусків. Заходьте на наш сайт та підписуйтесь на сторінку у Фейсбук. Побачимось у наступних випусках. Хай щастить!